Варіант військовий полягав в тому, що ми після того, як було ухвалено рішення про узаконення такої біди, як зрадництво, а науковою мовою кажучи, колаборація, коли був ухвалений закон про відповідальність за колаборацію, там є достатньо підстав для того, щоб, наприклад, релігійні організації, профспілкові, політичні, партійні, ну, за аналогією, як заборонили партію Медведчука, Сальдо чи Шарія, можна було пройти цей шлях і звернутися до суду і, відповідно, заборонити інституцію загалом як таку, що підпадає під 111-1. Є така стаття в Кримінальному кодексі України, це за, відповідно, підтримку політики держави-агресора. Там є різні аспекти. Інформаційну політику, військову політику, там ще щось і так далі. Але я так розумію, що і керівництво держави було не готове до такого